Спасибо большое. Вам здоров'я, щоб все у вас було добре, щоб ви більше не боліли. 27-річна Ольга Колесник боролася з коронавірусною недугою 2 тижні. Дівчина розповідає, гадки немає, де могла підхопити хворобу, бо правил карантину дотримувалася, ходила тільки на роботу та в магазин. Напередодні лікування в мене був не дуже гарний стан. У мене була температура 37-38 на протязі 5 днів. Потім мені стало дуже важко дихати, і я звернулася до лікарів. До мене вони не приїхали, а приїхала бригада, яка зробила мені тест ПЦР. Кохане Ольги Андрюс розповідає, спершу навіть не повірив, що в неї діагностували COVID-19. Надто усі симптоми були схожі на звичайну застуду. Після підтвердження недуги у дівчини йому теж зробили тест. Він був негативний. Але 14 днів хлопець провів в самоізоляції. Тепер розлуці кінець. Я думав, що це звичайна простуда, яка взагалі не зв'язана з COVID. Ну, понятно, що сумували, тому що ж не впускають, нічого не дають робити. Понятно, що сумували. Ну, нічого, пережили цей момент. Нічого там страшного немає. Старша медична сестра розповідає, Оля була дисциплінованою і чемною пацієнткою. Виконувала усі призначення лікаря, бо розуміла, це потрібно для одужання. Одразу ж всі пацієнти, звісно, лякаються свого діагнозу. Перше, коли не поступають, це страх і іспуг, так як у всіх людей. Потім чоловік, він ко всьому звикає, він розуміє, що тут йому проводять лікування, що лікування проходить нормально. Сергій Риженко каже, випадок Олі Колесник – один із багатьох. Пацієнти часто приймають перші симптоми COVID-19 за звичайну застуду. Вони дійсно схожі. Починають хвилюватися, коли стає важко дихати. Течение може швидко змінятися. Ми помічаємо, що іменно по коронавірусній інфекції зчитані часи від середнього до тяжкого може перейти фаза майже незаметна. І ті хворі, які поступають относительно благополучно, через кілька часів можуть дати результат, той, який не дає ніякого оптимізму. На Дніпропетровщині від COVID-19 одужали 82 людини. В Україні побороло вірус 427 громадян. Лікарі кажуть, щоб вберегтися від хвороби, слід дотримуватися правил безпеки, а при перших симптомах звертатися до сімейного лікаря. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».